Підем все до кучі. Да? Моє. Ну там це стічки з тієї сторони, а в нас сіли. Ти не боїшся? Боїшся? Діти сіли снідати і почули гул. Я ж говорю, я зупинилася, між дітками стою, і воно взрив, і навколо вогонь. Ми зразу дітям в укриття, у нас все до автоматизму. Ми вже не перший раз, у нас дуже гарне укриття. Ми побігли взуватися, прибіг мій чоловік, повернулася одна із мам. Дітей було в групі шестеро, взулися і на руках ми спустилися вниз. Стали спускатися, я ж кажу, вибиті двері в музичній залі, горіли тюлі в музичній залі. Вискочили на двір, горить ялинка і бачимо хвост від цього вертольоти, а пропелер я вже не бачила. Ми спустилися в укриття, а потім вже з укриття забирали батьки. Ми й говорили діткам, що нічого страшного, а тут вогонь, і вони злякалися. Отак тіло тремтіло, і Вікуська, і одна, і втора почала плакати. Ну, ми дорослі якось питалися їх, батьки бігли роздіті, папа мені один прибіжав, обняв. Ой, плакали, руки цілували, а що ж ми цілувати, ми самі спасали. Оцим групам досталося більше, звісно, вони вискакували через балкон. Але оці люди дуже допомагали, вони хватали через паркан і тягли всі в квартири. Чужа людина на другому поверсі, ми потім шукали дітей, бо батьки йдуть, а ми не знали, де їх знайти. Я його завела в садочок, відійшла буквально 200 метрів до сусіднього будинку, почула вибух. Я повернулася, весь садочок палав. Я швидко повернулася назад, хотіла зайти в групу, але удар був саме в наш вхід і там все горіло. Я почала кликати виховательку. Потім якийсь чоловік всередині сказав, що дітей вже вивели. І я побігла шукати нашу виховательку, вони з нянею з другого поверху вивели через запасний вихід дітей. Пересадили їх через забор і люди в сусідньому будинку напроти забрали їх до себе в квартиру, щоб вони не дихали тим димом. Я не бачила, як їх виводили, тому що я в цей час думала, що моя дитина знаходиться на другому поверсі, який весь палає. Мене тумбочкою поцарапало сильно. Ну, я коли просто підкинув, я коли падав, об тумбочку поцарапався. То я на вітрину насиняння вивела, мене це запасний хід усіх дітей. Дуже їм дякую, вони не розгубилися, вони зібрали всіх дітей до кучі і всіх вивели із садочку. Мені написали всі батьки, що не вкласти, і капризують, і дуже капризують, і вони згорів наш садочок, і плачуть. Ну, нам сказали дистанційно працювати, будемо пробувати якісь арт-терапію, будемо щось, будемо старатися їх заспокоїти.